Громадськість бачила одне відео конфлікту у 19-му секторі. Однак ми отримали запис побоїща кількома хвилинами раніше у проході біля фан-сектору родичів. На ньому видно, як б'ють двох людей. Поруч стоїть та спостерігає темношкірий уболівальник. Його ніхто не чіпає до певного моменту. Офіцер безпеки «Динамо» намагається заспокоїти гарячі голови, які били жертв милицею, а потім викидали їхні взуття на бігові доріжки. А чому почався цей конфлікт?